Починаючи з наступного тижня, дивіться на нашому телеканалі новий телепроект. Відеозвіти керівників комунальних підприємств міста Славутич про діяльність підприємств у 2020 році. КП АРР, КП УФКСТ, КП ЖКЦ, КП УЖКХ, КП Славутич електромережі, КП Славутич водоканал, КП Славутич тепломережі, КП ДЕУ, КНП Славутичська міська лікарня, КЗ Центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Вихід програми планується по п'ятницям і суботам. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях к сюжету або дзвоніть у будні дні по телефону 236-21 або 0 45 79 236 21. Приймається любе запитання комунальним підприємствам.